Вітаю вас, друзі! Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні у нас на 1 мільярд відсотків буде така розмова, тому що у нас сьогодні дуже крутий гість, дуже почесний. Ну, звичайно, що більш почесних людей, ніж ті, які зараз проходять службу в Силах оборони України, в принципі, зараз бути не може. Ну, але окрім цього, ця людина і до цього моменту, де вона теж досягла великих успіхів, але й до цього моменту є теж дуже відомою. Я думаю, мало хто в Україні не знає прізвище Павло Казарін. Це дуже відомий український журналіст, телеведучий, публіцист, письменник, автор дуже багатьох різних премій. Ну, а нині це військовослужбовець Збройних сил України, який учасник бойових дій, який з перших секунд цієї війни перебуває на передовій, перебуває, ну, там, на різних посадах, в різних частинах, але тим не менше постійно це пов'язано з прямими бойовими діями. Вітаю вас, пане Павло. Вітаю, пане Богдане, радий вас чути. Я, якщо ти не проти, все-таки на ти перейду, бо якось на то відхідну. Да, дякую дуже, що знайшов можливість включитися в ефір. Власне, я дуже давно хотів, просто якось постійно ж бачу, що ти в роз'їздах, і думаю, якось тебе смикать, не дуже зручно. І тобі, я думаю, в дорозі в ефір. Ну, але слава Богу, що сьогодні все склалося. Тому я дуже швидко, дуже цікаво просто насправді з тобою проговорити, почути твою точку зору на дуже багато, дуже болючих питань, які стають болючими все більше і більше. Ну, от буквально вчора мав розмову там з одною бригадою, якій ми допомагаємо. Ну, тобто, от мені людини, я не буду казати ні напрямок, ні номер бригади, щоб людей не підставляти. Але от людина мені каже, буквально за останні 3 тижні у нас уже 7 людей пішло в СЗЧ. 7. Не буду, повторюся, навіть не пробуйте вгадати, але от. І саме цікаве, що людина, яка мені це розказувала, він достатньо розумний мужик, і він каже, що да, і дуже серйозно розійшлася ця історія з паном Гнізділовим, якому прямо сьогодні обирають міру запобіжного заходу в суді, і поки що не зрозуміло, що там обрали. Менше з тим, я не можу тебе не спитати про це, тому що ти дуже багато в своїх колонках піднімав цю тему. От як ти бачиш цю історію? Тому що, ну, очевидно, що тут є велика проблема. З одного боку, чому такі, як ти, мають уже скоро 3 роки не вилазити з фронту, а, наприклад, такі, як я, тут сидять тут в тилу, да? А з іншого боку, ну, а як же ж, коли ти вступаєш на службу, ти даєш присягу і так далі, тому подібне. Коротше, будь ласка, поясни, будь ласка, цю свою візію на цю, на жаль, все більш актуальну і велику проблему. Ну, якщо ми конкретно про Сергія Гнізділова, то мені здається, нашим слухачам варто додати трохи контексту. Це військовослужбовець Збройних сил України 56-ї бригади, який ще в 19-му році підписав контракт. Йому на той момент, до речі, було 19 років. Цей контракт повинен був закінчитися, якщо я не помиляюсь, в березні 22-го року. Ну і, звісно, через початок повномасштабної війни усі військові контракти їх продовжили безстроково. І коли там перевалило за 5 років служби, Сергій активно почав підіймати тему чітких термінів служби. І врешті-решт він зробив такий публічний демарш, оголосив, що він йде в самовільне залишення частини з військово-лікарської комісії, куди він прибув, для того, щоб привернути увагу суспільства. Якщо ми подивимось на ту палку дискусію, яка розгорнулася в соцмережах навколо його вчинку, то можна сказати, що, безумовно, він увагу до цієї теми привернув. Чи можу я засуджувати Сергія? Ну, відверто скажу, Богдане, я не певен, тому що для того, щоб засуджувати Сергія, ти повинен поставити мені це питання, скажімо, навесні 2027 року. Тому що навесні 2027 року виповниться 5 років, як я буду на той момент в Збройних силах, і тоді я буду мати моральне право когось, хто 5 років вже відслужив, віддав батьківщині, засуджувати. Зараз у мене за плечима лише трохи більше, ніж 2,5 роки служби. І тут, звісно, можна обговорювати Сергія Гнізділова, але мені здається, набагато цікавіше обговорювати явище, тому що ось ти згадав про своїх знайомих, які кажуть, що у них там люди уходять з СЗЧ. Так. Пішли. Але проблема в тому, що от нещодавно хтось з правоохоронців, якась правоохоронна структура, вона оприлюднювала статистику, що рахунок тих, хто йде в СЗЧ, в самовільне залишення частини, йде на десятки тисяч. Це правда. Зараз в країні. Я знаю цю цифру, я не буду її казати, але вона прям дуже, дуже тригерне, повірте, суспільство, коли ви її дізнаєтесь, друзі. Це просто жесть. І тут насправді ж люди йшли і до вчинку Сергія Гнізділова, і будуть йти після вчинку Сергія Гнізділова. Тобто справа тут не в Сергії Гнізділові, а скоріше він намагався привернути увагу, що ось дивіться, військові зараз поставлені в такі умови, коли їм не те, що демобілізацію хтось може пообіцяти, а що їм навіть ротації з нуля десь в тил ніхто не може прогарантувати просто через нестачу людей, зокрема, в підрозділах. Я вже неодноразово казав, що коли, наприклад, в бригаді 60% особового складу і коли, наприклад, в бригаді 85% особового складу, то бригада воює дуже по-різному. І кількість загиблих і поранених в бригаді, яка укомплектована на 85%, їх менше, аніж в бригаді, скажімо, де кожна друга вакансія є вакантною. Більш того, в бригаді, яка укомплектована на 85%, скажімо, є можливість робити внутрішні ротації. Тобто один батальйон виходить з позиції, на його місце заходить інший батальйон, або якась рота вийшла з позиції, може трохи перепочити, а інша рота її підміняє. І я думаю, що головна проблема в цій всій історії, вона пов'язана з тим, що в якийсь момент, якщо суспільство навесні і влітку 22-го року вважало, що війна стосується кожного, що війна – це така певна екзистенційна загроза, яка, на яку потрібно реагувати, і багато людей тоді доєднувалось до лав Збройних сил, багато було тих, хто жертвував гроші на благодійні фонди, то потім, мені здається, вже в 23-му році, а особливо в 24-му році, люди звикли до того, що є десь війна, з нею можна жити поруч і не перетинатися. І більш того, мені здається, що в якийсь момент і певна частина політикуму вирішила, що от у нас є спеціальна каста військові, нехай вони воюють, і війна буде їхньою справою, а не загальнонаціональною. І через це просто йде виснаження військових, люди дуже втомлюються, люди дуже виснажуються, і рано чи пізно у людей, які пройшли через запеклі бої, які втратили побратимів, у яких, можливо, зруйнувалися родини через просто відстань і розлуку, у них виникає бажання, що я, мовляв, свій борг батьківщині віддав, і я піду додому. Якщо мене не відпускають офіційно, піду неофіційно. І через це народжується феномен масових самовільних залишень частини, про які ми говоримо. І для того, щоб його вирішити, скажімо, там жорстке покарання Сергію Гнізділову, я думаю, що жодним чином на це, там дуже опосередковано на це впливатиме. Тому що якщо, наприклад, там посадити Сергія Гнізділова за грати, а військових і далі, військові бригади не доукомплектовувати, якщо і далі люди будуть воювати в ротах, в яких 50% особового складу, якщо і далі армія не зможе дозволити собі внутрішні ротації, то втома і далі накопичуватиметься. І втома в 2025 році буде більшою за втому в 2024, за втому в 2023. І так ми питання СЗЧ не вирішимо. Я з тобою абсолютно погоджуюсь. Насправді все це питання вирішується дуже просто. Люди мають іти в армію, все. Або держава повинна їх долучати до виконання конституційних обов'язків. Я ж цілком розумію, що жодна війна, вона не набуває популярності з часом, і всі, хто хотів доєднатися до лав Збройних сил, всі вже там. А усі, хто зараз знаходиться в тилу, вони, напевно, не будуть дуже оптимістично дивитись на перспективу того, щоб змінити свій налаштований тиловий побут на армійські пікселі. І через це вони і далі намагатимуться уникати повісток. І далі все залежить від наявності політичної волі. Чи готова держава застосовувати там елементи примусу? Чи готові політики, в тому числі, вдаватися до непопулярних дій? Чи готові вони посилювати відповідальність за нехтування повістками? Чи збирається наша країна взагалі зупиняти наших ворогів? І це все такі болючі питання, що якщо у нас політикум буде готуватися до виборів, якихось міфічних, якісь десь там колись повинні пройти, то є шанс просто до цих виборів не дожити. От мені дуже цікаво, знову ж таки, твоя точка зору, як людина абсолютно цивільної, яка з перших днів війни, тим не менше, одягнула на себе піксель, стала бійцем територіальної оборони. От, власне, в якій момент все пішло не так, от з точки зору мобілізації. Тому що я це пам'ятаю чудово, ці забиті повністю військкомати і так далі. І потім от ти приходиш в грудні 22-го року, уже менше. В 23-му приходиш, ще менше. Ну, а зараз, ну, коли треба собі там пробивати, як це називається, ці відстрочки, да, там, звісно, будуть ці, але, ну, ти розумієш. От дуже цікаво, то от який момент, от як тобі здається? Я вперше почув про те, що зникли черги в ТЦК і взагалі почалися певні перебої з мобілізацією десь наприкінці літа 22-го року. Ми тоді були на Харківщині, на Куп'янській ділянці, на Куп'янському напрямку. І мені мій знайомий, який залишився працювати в штабі, він сказав, що, напевно, телемарафон трохи перестарався, і він так переконав усіх глядачів, що ми, мовляв, потужно вбиваємо ворогів, що цивільні вирішили, що їхня допомога військовим не потрібна. От, ми трохи так посміялися в той момент з цього, тому що тоді ще влітку 22-го не відчувався такий суворий дефіцит військовослужбовців в армії. От. Але мені здається, що десь там, наприкінці 22-го, потім був сплеск, безумовно, після харківського контрнаступу, після херсонського контрнаступу. Мені здається, що певну хвилю мобілізації теж можна було б приурочити до цього моменту національного підйому, національної шани, національної гордощі за країну, за Збройні Сили і так далі. От. І з одного боку, цей попит на армійську службу, він, безумовно, на повномасштабній війні ніколи не триватиметься на пику. Да? Тобто ті, хто хотів доєднатися, доєдналися, а усіх інших треба або знаходити і давати їм повістку, або просто, ну, в тому числі, інструментами примусу. Да. Да. Ну, бусифікація – це взагалі реакція на те, що люди не приходять, отримавши повістку. Ну, тобто, людина отримала повістку, викинула її, не прийшла до ТСК, у ТСК стоїть план, вони розуміють, що все одно людей десь треба шукати і відправляють ці мобільні групи на вулиці ловити людей в спальних районах. Якби люди реагували на повістки, бусифікація б не застосовувалась би просто. От. І мені здається, що причиною стало ще кілька моментів. З одного боку, ми пам'ятаємо, що на початках війни усіх переконували в тому, що ця війна, вона ненадовго. 2-3 тижні. Потім казали про 2-3 місяці, що потім у жодної країни не вистачить арсеналів зі снарядами на інтенсивні бойові дії. А потім казали про те, що ось там, я не знаю, в 23-му році ми вже зайдемо в Крим і так далі. Мені інколи здається, що коли ти починаєш масштабний якийсь процес, не знаю, навіть суто побутовий, не знаю, лікування від якоїсь важкої хвороби, якщо тобі обіцятимуть результати наступного тижня або наступного місяця, ти рано чи пізно розчаруєшся, коли ти їх не побачиш. Якщо тобі одразу скажуть, хлопці, це на 3 роки, і лише за 3 роки ви вийдете зі свого стану і почнете одужувати, ну тоді тобі легше просто буде розрахувати сили. Мені здається, так довго українське суспільство годувало історіями, що це не марафон, а спринт, що багато людей просто розслабились. І потім вже, коли вони розслабились, вони не захотіли знову-таки напружуватись. От. І через це ми сьогодні опинилися в тій точці, в якій опинилися. Хоча, з іншого боку, звалювати все лише на владу і казати, що це вона винна, ні, так теж не можна. Інакше би получалося, що у нас би, скажімо, до 2018 року було чудове суспільство без жодних суспільних вад, а потім там хтось це суспільство за 2 роки якось спокусив стати якимось невдосконалим. Ні, я думаю, що в тому числі вся ця історія – це такий термометр, по якому ми можемо судити про дорослість або інфантильність нашої країни і наших співгромадян. Тут насправді я все-таки з твого дозволу попрошу тебе, якщо тобі можна і тобі зручно про це говорити, звичайно, оцінити, ну от якщо в відсотках 100% по шкалі, то все-таки Тому, яка ситуація зараз склалася в плані набору людей в армію, бажаючих і так далі. Все-таки чого більше? Того, що у нас дійсно величезна кількість людей, які насправді, не знаю, може і не хотіли воювати, просто вони готові були там казати «вірю в ЗСУ», да? От, але не готові були самі йти туди, звичайно. А потім вже і перестали казати, коли все це набридло і все таке. Чи все-таки, от реально, якби була правильно побудована система, то ці люди би якось, ну, у них би і шансів не було, там, умовно кажучи, якось там щось сказати. Я не кажу, що там ідеальні системи були побудовані там в інших країнах, але для мене завжди приклад, я не знаю, та ж Британія там в Першу чи в Другу світову війну, яка там понабирала по 7, по 8 мільйонів людей. І там теж були свої бусифікації і так далі, тому подібне, але, ну, якось вистачало. От, це от дуже я розумію, що складне питання, тому на твій розсуд. Тут ти одразу поставив два дуже важливих питання. По-перше, ти знаєш, мені здається, що коли ми себе порівнюємо з досвідами країн, які воювали в Першу чи в Другу світову війни, ми можемо, знаєш, це як порівнювати себе з сином маминої подруги, який, як відомо, дуже спортивний, ввічливий, красивий і його не існує, що головне. От, тому що якби сучасна Британія, або сучасна Франція, або сучасна Польща, або сучасна, скажімо, я не знаю, там, Данія, раптом опинилися в нашій ситуації, повномасштабна війна, війна з дуже потужним ворогом, ми геть не знаємо, як би реагувало суспільство цих країн зараз, в 2024 році, на таку екзистенційну загрозу. І чи відтворився б досвід Першої чи Другої світових війн в цих країнах. Тому мені здається, що просто суспільства 100 років тому і суспільства сьогодні – це два геть різних суспільства. Можливо, Великобританія в 24-му не змогла б зробити так само, як Великобританія робила в 1914-му. Ну, просто через інші настрої суспільства. Це перший момент. А другий момент, мені здається, дуже важливим, що, безумовно, державна політика, вона здатна деякі речі змінювати. Чому? Тому що у нас суспільство не складається лише з, там, умовно кажучи, патріотів і ухилянців. Ні. Є, безумовно, такі люди, які вмотивовані піти до війська, взяти в руки зброю, там, захищати свою батьківщину. І вони в переважній більшості вже в Збройних силах. Є ще категорія так званих фаталістів, які, можливо, живуть за принципом, ну, покличуть, піду, а якщо не покличуть, то перше шикуватися в чергу до військкомата не стану. І для того, щоб державі отримати доступ до цих людей, їй потрібні актуальні бази даних, їй потрібно, щоб ТЦК мали можливість з цією аудиторією спілкуватися, надсилати їм повістки і так далі, так далі, так далі. І третя аудиторія – це вже такі, знаєш, принципові ухилянти, які готові там платити хабарі для того, щоб не йти до війська або навіть перепливати Тису і так далі, так далі, так далі. Мені здається, що головна історія, головна проблема держави, що вона, по-перше, не закладала в суспільство усвідомлення, що ця війна триває довго, і досі багато наших політиків кажуть, що там, мовляв, війна незабаром закінчиться в 25-му році і так далі. А якщо Путін не захоче її зупиняти в 25-му році? Ну от, якщо він не захоче зупиняти, якби ми повзли кожен день по кілометру в бік Донецька або в бік Джанкоя, наша армія просувалася б кожного дня там на кількасот метрів або на там кілометр. Хіба у нас в суспільстві був би запит на закінчення війни? Ну, скоріш за все, ні. Так чому ми вважаємо, що росіяни і у російського політичного керівництва буде такий запит, коли їм здається, що вони перемагають нас на полі бою? Так от, по-перше, треба було готувати суспільство до того, що це війна вдовгу. А по-друге, заздалегідь думати про те, як ви збираєтесь оновлювати і посилювати військо після того, як військо почне втомлюватись. Тому що, по-перше, потрібно доукомплектувати бригади. Доукомплектувати бригади – це теж масовий процес. Не такий масовий, як, скажімо, демобілізація, але тим не менш, все одно потрібно багато людей. По-друге, треба прорахувати, як ви збираєтесь для деяких бригад робити ротації, виводити їх на відпочинок і так далі, і так далі. І якщо вам здається, що можна, умовно кажучи, корову більше доїти і менше годувати, то є ризик того, що в якийсь момент ваш план перестане працювати. От. І мені здається, що зараз ми живемо в наслідках такого стратегічної переконаності, що війна ненадовго. І що на війні залишається місце для політичної логіки, а не державної логіки. В межах політичної логіки ви повинні готуватися до наступних виборів і подобатись виборцям, а в межах державної логіки ви розумієте, що вам потрібно робити непопулярні речі, які, можливо, поховають вашу політичну кар'єру, але зроблять все можливе для того, щоб ваша держава встояла у війні. От. І тому мені здається, що це, безумовно, дорога з двостороннім рухом. Мені важко поділити в відсотках відповідальність між людьми і владою, але мені здається все ж таки, що влада, на відміну від суспільства, вона є організованою і вона здатна деякі складні рішення впроваджувати у життя. А суспільство все ж таки залишається атомізованим, і там просто залишається простір вибору у кожної окремої людини. Чи йти йому у війська, чи не йти, чи вдягати піксель, чи не вдягати. Тому, мені здається, влада могла б попрацювати в цьому напрямку набагато краще. От з твоєї точки зору, яким має бути висвітлення війни, що я маю на увазі? Наприклад, оці ці стандартні питання. Чи варто говорити про кількість наших загиблих? Чи варто, наприклад, визнавати якісь наші невдачі? Бо найчастіше, на жаль, відбувається так, що русня викладає якесь відео, і після цього тільки ми, от як нещодавно, буквально на днях була історія з Петріот і так далі, тому подібне. Тобто, от де пролягає ця межа між тим, що треба говорити і не треба говорити, і от особливо до тебе, до твоєї, так скажемо, маленької журналістської частини, яка все одно впевнена не лишилася. А от журналістам, от що для нас в даний момент важливіше? Бути патріотом чи все-таки залишатися журналістом? Ти розумієш, я думаю, що маю на увазі. От прошу. Да. Я почну з останньої частки. Мені здається, що війна, вона справді змінює певні правила такого повсякденного життя в країні, в тому числі в тому, що стосується нашої професії, медіапрофесії. Мені здається, що так, війна, безумовно, це певний простір для самоцензури. Не в тому плані, що цензура передбачає, що ми починаємо брехати. Ні. Самоцензура передбачає, що ми про деякі речі свідомо не говоримо. Або відкладаємо їхнє обговорення на після війни. Ну, просто через те, що під час війни, скажімо, у нас певні політичні і соціальні опції, вони є заблокованими. Да? У нас, наприклад, не відбуваються вибори. І ми не можемо, скажімо, оновити владу центральну, місцеву, там, регіональну і так далі, так далі. У нас там є певні обмеження, пов'язані з військовою таємницею і так далі, так далі. І я навіть, коли там, не знаю, інколи хочеться щось написати, там, от ми от зараз вийшли з Куп'янського напрямку, ми зараз на відновленні, от, хоча екіпажі нашої роти продовжують працювати напередку, от, просто не всі одночасно. От, і інколи хочеться щось написати, але ти себе інколи там тримаєш за язик, тому що розумієш, що можливо ще не на часі. Тому, напевно, все ж таки я не думаю, що журналістика має привілей працювати повністю так само, як ми, скажімо, працювали 23 лютого 2022 року. От. З іншого боку, сказати про те, що ми в цей момент повинні перетворюватись на умовний Туркменістан і не помічати якісь проблеми, негаразди, які відбуваються навколо нас в структурах влади, на певні корупційні випадки і так далі, теж не можемо. Просто ми завжди повинні дослухатися до самих себе. Зараз спробую пояснити, що саме я маю на увазі. Наприклад, там, я пам'ятаю, була величезна дискусія в цьому році навколо того, що там деякі види озброєння, мовляв, Україна закуповує, там, українські структури закуповують за завищеними цінами. десь. Угу. І після цього деякі наші колеги робили висновок, що, мовляв, ну, напевно, от вона ознака корупції. Але, друзі, ну, давайте відверто, не існує якогось оружейного Волмарта, оружейного сільпо, куди ви приходите з грошима і йдете вздовж полиць і кажете, так, от мені вистачить грошей на 50 джавелінів, 80 стінгерів, і мені ще заверніть, будь ласка, 2 томагавки по акції. Кожне придбання зброї, воно може бути легальним, офіційним, якщо це країна, яка охоче офіційно нам продає зброю. А є багато країн, які нам продають зброю лише через перекупів. Я пам'ятаю, як колись там нам привозили, ой, я навіть не буду казати, з якої країни це були вистріли для градів, але я їх менше всього очікував побачити. Це було у нас на Запорізькому напрямку. І ти розумієш, що, напевно, деякі країни готові нам продавати не напряму, а через перекупів, і доводиться їх купувати дорожче, ніж це на відкритому ринку. І тому мені інколи здається, що наша спроба переносити правила цивільного існування в військову реальність, вони інколи дають збій. Тому що інколи за ту ж саму зброю доводиться боротися, так нібито це спецоперація, інколи доводиться переплачувати лише просто тому, що інакше у нас зброї не буде взагалі. Тому мені не можуть існувати на війні правила журналістики такі, які існують в мирний час. Напевно, ні. І для мене особисто, ти знаєш, що знакою війни буде той момент, коли я відчую, що я більше не стримую себе якоюсь самоцензурою, і що я можу говорити вголос будь-які речі, які я давно хотів сказати вслух. Окей, а от тепер дуже важливе питання, чи варто нам говорити, ну, власне, це давно вже не секрет, тому що ті ж американці постійно публікують цифри втрати і ворога, і нас, от останні цифри вони дають, що в Україні загиблих 57 тисяч, поранених 250 тисяч, це не я кажу, це офіційні дані Пентагона, які вони публікують. Ми не коментуємо ці речі. Правильно це чи неправильно? Я просто чому єдине уточнював. Ти дуже правильно кажеш про те, що дуже багато людей починають, ти писав про це дуже класно, що люди починають, я не розумію як до кінця, але жити так, ніби війна їх не стосується. Так може для того, щоб цього не було, їм треба дати розуміти ціну того, що вони так живуть. Ну, я не знаю, бо як можна ще таким людям дати зрозуміти, що це, м'яко кажучи, просто неможливо так жити. Ну, але вони живуть. То, може, треба їх бити по голові такими речима? Ну, скажімо так, в 22-му або навіть в 23-му році я б сказав, що не треба оприлюднювати цифри втрат. А от нещодавно я зустрівся випадково з одним своїм знайомим, який не в Збройних силах, але займається важливими проектами, і це була моя відпустка якраз, і він мені казав, що, ти знаєш, мені здається, що у суспільстві настільки багато російських кизів, російського ІПСО, що мені здається, що українське суспільство переконано, що наші втрати в рази більше, аніж реальні втрати української армії. Ну, тобто, якщо ми вийдемо і скажемо, що от дивіться, ми все порахували, у нас стільки-то поранених, стільки-то загиблих, стільки-то пропавших безвісті і так далі, то суспільство ще й не повірить і скаже, ой, да щось занадто низькі ціни, як для 3-го року повномасштабної війни, напевно, ви десь нам брешете. І я після його слів насправді задумався на цю тему і подумав про те, що, можливо, в цьому є певний здоровий глузд, тому що, знаєш, дистильована зрада на війні продається дуже легко. І мені здається, що легше переконати суспільство в тому, що Україна вже втратила, скажімо, 300 тисяч загиблими і так далі. Мільйон, більше бери, мільйон. Мільйон, так. І якщо вийти і сказати, ось дивіться, це такі втрати, це чесний підрахунок і так далі, то, можливо, це навіть трохи би зменшило простір для якихось маніпуляцій суспільством. Ну, я згоден, але я ж кажу, мені важливо, щоб це говорив не я, бо я хто. Я всього лише журналіст, не більше того. Це мають говорити військові. Я повторюсь, на такі питання. Я теж лише молодший сержант, а не якийсь полковник Генерального штабу. Можливо, у людей, які обтяжені військовими званнями, великою кількістю зірочок і великою кількістю досвіду, у них, напевно, можливо б знайшлись контраргументи для моєї позиції. Я цілком враховую, що, можливо, там є контраргументи. Ну, просто мені здається, що от в суспільстві зараз через цю військову таємницю, можливо, навіть очікування наших втрат набагато вище, аніж ці втрати є в реальності. Ну, я з тобою погоджуюсь не просто на 100%, на 1 мільярд відсотків. Це так і є. На 400%. Це, до речі, теж саме стосується там і моментів з нашими невдачами. Ну, менше з тим. Окей. От дуже цікавий ще один момент, який, знову ж таки, от саме у тебе хочеться спитати, враховуючи, що ти і військовий, і дуже, скажімо, популярна публічна людина і до початку широкомасштабного вторгнення. Розумію, що рано ще говорити про те, що буде після війни, але тим більше чорт його знає, коли вона закінчиться, як вона закінчиться, ну менше з тим. Мені просто дуже цікаво зрозуміти такий момент. От пам'ятаєш, в 2014 році всі очікували, що от зараз, ну це вже мем, звісно, негативно, зараз хлопчики повернуться з фронту і наведуть лад. Скажи, будь ласка, от чи не бачиш ти такого настрою зараз в суспільстві, і чи навпаки, чи нема такого, що якісь люди починають ніби втомлюватися від того, що ой, от це, що ви тут ходите в своєму пікселі і мішаєте мені життя, мою лучшу життя? Чи це я придумав? Я думаю, що можуть існувати дві позиції водночас. З одного боку, ті, хто хотів би, щоб ті люди, які батьківщину захищають, вони потім і, скажімо, з корупцією якоюсь боролись. І мені їх доведеться розчарувати, тому що мені здається, що абсолютна більшість ветеранів просто буде перший тиждень лежати, курити в потолок, пити каву і не брати слухавку. А можливо, не перший тиждень, а перший рік. От. А по-друге, а з іншого боку, є безумовно ті люди, яким кожного разу зустріти військового або ветерана це нібито ножем по серцю, як нагадування про те, що він особисто до армії не доєднався. І, знаєш, це як... Я інколи жартую, що у нас військові теми зараз в суспільстві в такій сліпій зоні. Тобто, ой, не можу дивитися, як собаки страждають, тому і не дивлюсь. От. Ну, і тому от вони після війни, напевно, навпаки будуть знецінювати ветеранів, казати, що вони усі там ПТСР мають, що вони усі там вбивці, ненормальні, їх треба якось не помічати, ігнорувати. Тому що для них це буде в тому числі і спроба пояснити, чому я сам не пішов у війська. Ну, чому? Щоб не стати таким, як вони. Щоб не стати одним з цих божевільних, травмованих, ізувічених війною і так далі, і так далі. Чи можуть ці дві позиції водночас існувати в суспільстві? Безумовно, можуть. Чи вони повинні ставати мейнстрімом? В жодному разі. Тому що... От мені дуже подобається, як в Сполучених Штатах хто б не казав про армію, демократична партія, республіканська армія, але у них є культ ветеранів. І неповага до ветеранів, вона вважається однаковим суспільним, ну не злочином, а таким порушенням етичної норми, як в таборі демократів, так і в таборі республіканців. Мені б дуже хотілося, щоб таке ставлення до ветеранів почало існувати і в нашому суспільстві. І, можливо, вікно можливостей для такої трансформації воно є. От. Тому, напевно, якось так. Ну, воно то є, але, да, попрацювати прийдеться над цим дуже добре. Ще одне дуже гостре питання, про яке постійно говорять і твої побратими, і твої колеги, і люди, я маю на увазі не кадрові військові, а мобілізовані, так би мовити. Угу. І оце постійно, я думаю, ти краще мене прекрасно знаєш це, і тим більше чув ці розмови про... Ну, я б не буду використовувати слово протистояння, але, у всякому разі, достатньо напружені часто стосунки між, умовно, кадровою частиною Сил оборони і мобілізованою частиною. Це є чи не є? От скажи, будь ласка. Ти знаєш, я скоріше не відчуваю. Мені здається, що людина... Ну, серед мобілізованих теж є достатньо офіцерів. Вони переважно офіцери нижчої ланки, тобто до капітана включно, або деякі з них вже встигли стати майорами. Але старше майора я мобілізованого ще не зустрічав. От. Переважна більшість таких, починаючи з підполковника і вище, це люди, які мали військовий досвід і до 22-го року. Але тут, скоріше, важливіше його професійні і людські якості. Ну, тобто я зустрічав і дуже поганих мобілізованих молодших офіцерів, і дуже крутих кадрових військових в званні полковника, і навіть одного бригадного генерала знав. Тому сказати якось узагальнено мені, скоріше за все, не вийде. Тим більше, що, наприклад, ті люди, які в 2014 році ще на першому етапі нашої війни зустрічали там в якості командирів взводів, вони, більшість з них вже зараз на посадах полковників. Так, як Вадим Сухаревський, умовно кажучи. Переважна більшість людей, ну там, в генеральських званнях, вони частіше наслідують правила і підходи такої, скажімо, старої школи. І це цілком нормально. Я думаю, що так відбувається в будь-якій армії. Але казати про те, що усі мобілізовані, вони сонечки, а усі кадрові, вони какі, ну, мені здається, це не дуже відображає реальність. Я зустрічав дуже крутих кадрових офіцерів, я зустрічав дуже поганих офіцерів, які вилупились з вчорашніх мобілізованих. Зрозумів. Ще одне питання, дуже гостре, і от я завжди його всім військовим задаю в ефірах, тому що, ну, знову ж таки підкреслюю, на такі питання в першу чергу важать відповіді військових, передусім. Тому, от ти сьогодні згадував про ухилянтів, ти сьогодні згадував, їх дуже багато, і я навіть кажу, навіть не тих, які в Україні сидять, а от ці там, умовно, тільки в одній Німеччині їх там 600 тисяч чи скільки. Ті, хто не, я маю на увазі, ті, хто незаконно перетнули кордони України, чоловіки призивного віку. От у мене таке питання, чи я не знаю, скільки з них повернеться після війни, хтось же ж повернеться, напевно, там половина чи скільки, ну не знаю. От як ти до них будеш ставитись і до того, що ці люди дуже часто, я думаю, будуть публічно активність проявляти, тобто, ну от, а ми ж нібось ще якусь амністію зафігачимо, тому що у нас же ж не буде вистачати робочої сили, і вибори прийдуть, ну що я тобі пояснюю, ти розумієш, як це буде. От, власне. Я думаю, що все це залежатиме, перш за все, від того, яким сценарієм закінчиться війна. Якщо війна закінчиться сценарієм, який суспільство вважатиме переможним сценарієм, то, знаєш, у перемоги може бути багато батьків. І в сценарії перемоги місце знайдеться усім. Ветеранам, які тримали фронт на своїх плечах. Тилу, який заробляв для фронту гроші. І навіть поблажливе ставлення до тих людей, які десь жили за кордоном, воно теж не буде такою ж рідкістю. А от якщо війна закінчиться сценарієм, який українське суспільство вважатиме поразкою, то тоді це буде взаємна озлобленість усіх. Колишніх військових на тил, що недостатньо їх підтримували, що недостатньо охоче вдягали на себе піксель. Тила на поїхавших з країни через те, що вони нібито зняли з себе частку відповідальності за Україну і так далі. Тому, мені здається, от рівень і ступінь суспільної злагоди, рівень наших внутрішніх взаємовідносин, він залежатиме від того, як ми сприйматимемо сценарій закінчення війни. Тому що я просто нагадаю тобі, що на початку війни, в перші тижні війни, українське суспільство вважало перемогою вихід на кордони 23 лютого 2022 року. Потім українське суспільство почало вважати перемогою лише вихід на кордон 91 року. Що ми, як суспільство, вважатимемо перемогою в 25-му році і що ми готові будемо сприймати як перемогу в 25-му році, ми побачимо незабаром. Хоча мені завжди здається, що от у мене апетити набагато такі менш амбітні. Мені здається, що перемога в нашому випадку – це збереження української державності і суверенітету. Тому що без суверенітету можна мати державність, але це нагадуватиме Білорусь. От. А звільнення якихось нині окупованих територій – це просто як приємний бонус. Це може бути, але це не обов'язкова опція для того, щоб казати, що без цього перемога не може бути досягнута. Ну, тоді от дуже логічно, виходячи з того, про що ми зараз говорили, закінчити нашу розмову якраз таки от цим питанням, яке, якщо чесно, мене не те, щоб лякає, але, ну, знову ж таки, от це питання найважливіше. от що армія, не там тилове, бо тилове суспільство, це понятно. Ти сам правильно дуже сказав, що воно, на жаль, дуже часто залежить від того, що їй говорять по телевізору там, чи і так далі, тут це очевидно. Але все це, я просто всім нагадую, друзі, що ті прекрасні наші тут розмови і так далі, вони можливі тільки тому, що хтось прямо зараз сидить в окопі. І якщо ці люди не захочуть сидіти в окопі, або будуть вважати, що їх зрадили, або будуть вважати, що щось не так, то якби ситуація поміняється настільки миттєво, що, повірте, 24 лютого вам здасться ще дитячим лепетом на лужайці. Так от, до чого я веду? Враховуючи той факт, що шанси на закінчення тієї війни, як ти кажеш, от перемогу, як це там уявлялося, ну, давайте скажемо відверто, досить невеликі, а що армія для себе буде вважати перемогою? І не дай Бог, щоб люди не відчули, що вони зраджені. Що, ну, ти знаєш цей прекрасний сценарій, який вже дуже багато разів в історії розігравався, коли армія вважає, що хтось її зрадив ззаду, ну, далі можуть бути дуже погані історії. Тому от мені цікаво от цей момент. Ну, мені здається, що просто зараз для того, щоб армія вважала, що вона на піку суспільної і політичної уваги, її повинні доукомплектувати щонайменше. Тобто вона не повинна вважати, що вона, умовно кажучи, виграє просто, що єдине її завдання – це вигравати час, щоб політики дотягнули до виборів. Мені здається, що армія повинна відчувати, що заради неї і заради її виживання і в її інтересах політики готові приймати непопулярні рішення. Що в центрі суспільної уваги, політичної уваги стоїть не та людина, яка не захищає свою батьківщину, а та людина, яка вдягнула піксель і захищає свою батьківщину. Тому що, наприклад, якщо приймуть закон про економічне бронювання, то, безумовно, армія сприйматиме це як легалізацію відкупу від конституційного обов'язку. Якщо політики і далі вважатимуть, що не треба якось посилювати відповідальність за нехтування мобілізацією, за нехтування повістками, ну, тоді армія і знову буде вважати, що про них намагаються не згадувати. Мені якраз здається, у нас багато людей в країні досі вважають, що ми вже війну прямо по катастрофічному сценарію не програємо. Що може бути, втратимо ще пару районних центрів, що втратимо ще десятки там квадратних кілометрів території, але у нас велика країна, можемо собі дозволити. Так я просто хочу їм нагадати, що насправді ми зовсім не застраховані від сценарію катастрофічного програшу. От справді не застраховані, коли фронт обвалюється і так далі. Якщо хтось вважає, що він вже в цій грі засейвився, і вже гірше не буде, то, знаєте, ми якраз живемо в таких умовах, коли гірше якраз може стати. І мені здається, що певне таке суспільне протверезіння і політичне протверезіння – це те, що якраз може армію в уяві про реальність урівняти з політиками і з тими нашими співгромадянами, які живуть в тилу. А що для цього має статися, розумієш? Тому що мені, я от чесно скажу, я до війни колись казав, і мене за це дуже чмирили, коли я казав, ну от коли кожному прилетить типа град в дах, всі зрозуміють. Прилетів і... Ну, по-перше, більшості не прилетів. Більшість зустрічається з війною лише по телебаченню або в новинах. Мені здається, що, ну, якби я не дуже вірю в здатність суспільства самостійно себе якось змінювати. Це дуже повільний процес. Мені здається, що просто, ну, хтось у владі повинен зрозуміти, що війна не закінчиться в 25-му році. Що Путін не збиратиметься сідати з нами за стіл перемовин, окрім як обговорити нашу повну капітуляцію. Мені здається, що нам потрібно просто згадати, що військові, вони не, ну, це не якийсь Volkswagen Passat, який ви пригнали з Європи і на якому можна кататися аж до того моменту, поки у нього не почнуть колеса відвалюватись. Ні, так це не працює. Нас теж треба і на ТО, і нас теж треба інколи просто давати відпочивати. І якщо це розуміння, що ігра, що наша війна – це не спринт, а саме марафон, що ми повинні готуватися до того, що вона триватиме ще довго. І нам потрібно сьогодні продумувати, за рахунок чого ми будемо живити наші м'язи, наші кулаки, наші ноги, за рахунок чого взагалі наш суспільний організм виживатиме в наступні місяці і роки, тоді ми просто почнемо стикатися з безлічю питань, про які зараз, як мені здається, ані суспільство, ані більшість політиків намагаються не замислюватися. Що тут сказати, твої слова дай їм би вуха, тому що, дійсно, коли ти чуєш, я напевно, знаєш, я ще поки що цивільна людина іноді спілкуюся з якимись міністрами, і люди тобі починають малювати якісь і ти не дивишся, думаєш, ти серйозно мені це говориш, чувак? Програми відбудови, так. Про що ти взагалі мені говориш? Яка к чорту відбудова? Ти знаєш, що відбудовувати будеш завтра, а на яких територіях ти це? Ладно, менше з тим. В будь-якому разі, величезна тобі подяка і за цю розмову, і за те, що ти робиш. Я тобі щиро побажаю, щоб після того, як ця війна або закінчиться, або в тебе буде можливість, ти там уже сам будеш обирати, чим тобі займатися. Головне, щоб це було те, що ти хочеш робити. Це я просто особисто від себе побажаю. І, звичайно, бережи себе, тому що такі люди, як ти, дуже потрібні в Україні і зараз, і тим більше вони будуть потрібні потім. Отже, це був Павло Казарін, військовослужбовець, боєць територіальної оборони. І, звичайно, він продовжує бути топовим українським журналістом і публіцистом, тому що він все одно знаходить час при цьому ще й писати. Це дуже великий плюс. Друзі, я думаю, ви всі самі все почули. Мені здається, пан Павло дуже добре і чудово все вам розказав. Що називається, робіть висновки, хто їх ще досі не зробив. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.